Стоянка на перехресті вулиць Шевченка та Чорновола у Кропивницькому стала платною. Тут встановили відповідні дорожні знаки та обладнання для безготівкового розрахунку. Оплатити паркування також можна з допомогою спеціального мобільного додатку. Вартість стоянки з 7 до 21 години коштує 15 гривень за півгодини, а з 9 вечора до 7 ранку – за 30 хвилин – 7 гривень. Загальна сума за добу становить 560 гривень. За інформацією CBN, земельна ділянка знаходиться у приватній власності. Стоянка вже стала платною, правильно? Наскільки я розумію, то власник землі вирішив поставити платну парковку. Так. А власник це хто? Не знаю. Ми виконуємо роботу.